Привіт, друзі! Я не могла не показати вам ці супермилі піжамки для хлопчика від популярного бренду Джордж. Дивіться, маємо ось таку ковтинку зі 100% бавовни, тому вона однозначно м'яка та приємна до тіла малюка. І ви лише подивіться на цей класний принт по всій довжині. Дуже милий з такими твариночками. Маємо зручний круглий виріз горловини, і всередині у нас іде та сама бавовна, тому ковтинка приємна до тіла. Штанці також дуже практичні. Маємо тут пояс-голочку, яка не буде перетискати малюку. Вони прикрашені принтом по всій довжині. Це є також 100% бавовна, і вони йдуть завуженого крою з ось такими трикотажними манжетиками в кінці, що дуже зручно та практично. На нашому сайті ilovemami.com.ua така ж піжамка є ще в іншому кольорі. Вона йде ось така світленька, також дуже мило виглядає. Ось так. Можете собі обрати, яка вам подобається більше, або одразу взяти дві. Щоб дало вибрати розмір, не забудьте заглянути в таблицю розмірів на нашому сайті. Там, до речі, одразу можна оформити покупочку онлайн, навіть не виходячи з дому. Вдалої вам покупки!